платять розумні податки. Все про податки. Середа, 17:10. Вітаю, слухачі Радіо Вежа на 107 хвилі ФМ. Розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму. Все про податки. Перед мікрофоном є ведучий журналіст Михайло Маланюк. І я розпочинаю з огляду офіційної податкової хроніки. 15 квітня 2013 року Державна реєстраційна служба почне щоквартально подавати до органів ДПС відомості про об'єкти житлової нерухомості, окрім земельних ділянок, які необхідно для розрахунку податку на нерухомість. Відповідну постанову, яку розробляло Міністерство юстиції, ухвалив Кабінет міністрів України. Як повідомив міністр юстиції Олександр Лавринович, уряд врахував законодавчі зміни, зокрема до Податкового кодексу, яким було відтерміновано надання відомостей, необхідних для розрахунку податку на нерухоме майно з 15 липня 2012 року до 15 квітня 2014 року. До таких відомостей, за словами голови Мін'юсту, відноситься інформація про нерухоме майно, окрім земельних ділянок, щодо якого у фізичних осіб виникає або припиняється право власності. З початку року на розрахункові рахунки суб'єкти господарювання Франківщини отримали з бюджету 812 мільйонів гривень податку на додаток. Одну вартість торік повернуто 443 мільйони ПДВ. Як повідомляє офіційний сайт обласної ДПС, у півтора рази зросла сума відшкодування ПДВ за автоматичною процедурою. Так, 10 підприємствам повернуто 308,5 мільйона гривень заявленого до відшкодування ПДВ проти 178 мільйонів у минулому році. Позитивна тенденція щодо збільшення сум відшкодування ПДВ створює сприятливі економічні умови для діяльності підприємств, зокрема експортів. На Прикарпатті 84% платників виступають за збереження діючої спрощеної системи оподаткування. Про це свідчать результати спільного опитування, проведеного ДПС та Асоціації платників податків. В цілому діючу систему оподаткування оцінили добре. 67% опитаних, також 36% платників висловили свої побажання щодо отримання практичної допомоги від Асоціації у вигляді консультативної чи юридичної допомоги з податкових питань та 16% у вигляді проведення тематичних семінарів. Щодо діяльності Державної податкової служби, то 22% респондентів вважає її відмінною. Тверду оцінку 4 податківцям поставили 70% опитаних, 7% притримуються оцінки задовільно. Більша половина опитаних – це підприємці, з яких 65% віком від 30 до 49 років. Дане опитування відбувалося у жовтні, проанкетовано 1186 людей. Далі програма «Все про податки». Ми продовжуємо за участю старшого державного податкового інспектора відділу адміністрування податку на прибуток Івано-Франківської міської державної податкової інспекції Тетяни Лев. Добрий вечір, пані Тетяно. Добрий вечір, пане Михайло. Я би хотів розпочати нашу розмову із податку на прибуток. Завершилася кампанія декларування за підсумками 9 місяців. От якщо ми вже говоримо про зобов'язання платити цей податок. Скажіть, будь ласка, яка тенденція проглядається з цього приводу, якщо брати для порівняння попередні звітні періоди? Так, податок на прибуток є одним із визначальних та бюджетоформуючих з усіх податків, які надходять до бюджету. Перш за все, слід зазначити, що відмічається позитивна динаміка не лише щодо надходження коштів до бюджету, а так і декларування зобов'язань по податку на прибуток. За 9 місяців 2012 року нараховано всього податкових зобов'язань з податку на прибуток в сумі 117,7 мільйона гривень. Зокрема, платниками, що перебувають на загальній системі оподаткування, майже 60 мільйонів гривень, що сплачують податок консолідовано, більш ніж 55 мільйонів гривень, страховими організаціями 2 мільйони гривень. Зокрема, за третій квартал 2012 року задекларовано зобов'язання з податку на прибуток в сумі 48,4 мільйона гривень. В порівнянні з даними за другий квартал 2012 року забезпечено ріст суми зобов'язання по податку на прибуток на 36,6 мільйона гривень. Значну частину податку на прибуток, майже 50%, сплачують відокремлені підрозділи, розташовані на території міста Івано-Франківська, які, перебуваючи на обліку у податкових інспекціях інших регіонів, вирішили сплачувати консолідовано податок на прибуток у нашому місті. Так, платникам, які перебувають на загальній системі оподаткування, за третій квартал цього року подано 3997 декларацій та нараховано до сплати податку на прибуток в сумі 17,3 мільйона гривень.
Платникам, які перебувають на консолідованій сплаті, подано 129 розрахунків та нараховано податку на прибуток за третій квартал поточного року в сумі 29,2 мільйона гривень. Тетяно Ярославівно, відомо, що з 1 січня 2013 року докорінно змінюється підхід до декларування і сплати платниками податку на прибуток, виконання податкових зобов'язань. От на вашу думку, що тут буде найбільш актуальним, на що треба звернути увагу цим платникам? Дані зміни спричинені тим, що з 1 січня 2013 року наберуть корективи до податкового кодексу, наберуть чинності корективи до податкового кодексу, внесені законом України від 05.07.2012 року, зокрема щодо строків сплати податкових зобов'язань. Це, в свою чергу, призведе до зміни методики адміністрування податку на прибуток. Так, новими підходами передбачено, що платники податку на прибуток з доходом за попередній рік більше 10 мільйонів гривень щомісяця сплачуватимуть авансовий внесок з податку на прибуток в порядку і в строки, які встановлені для місячного податкового періоду. У розмірі не менше 1/12 нарахований до сплати суму податку за попередній податковий рік без подання податкової декларації. При цьому підрозділом 4 розділу 20 перехідні положення податкового кодексу встановлено, що платники податку на прибуток підприємств, які починаючи з 2013 року подають річну податкову декларацію, сплачують у січні-лютому 2013 року авансовий внесок з податку на прибуток у розмірі 1/9 податку на прибуток, нарахований у податковій звітності за 9 місяців, протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітнього податкового місяця, тобто не пізніше 20 січня та 20 лютого 2013 року. Платники податку, у яких доходи, що враховуються при визначенні об'єкта оподаткування за останній річний звітній податковий період, не перевищують 10 мільйонів гривень, та неприбуткові установи та організації сплачують податок на прибуток на підставі податкової декларації, яку подають до органів Державної податкової служби за звітній податковий рік, і не сплачують авансових внесків. А скажіть, будь ласка, чи будуть сплачувати авансові внески платники податку, які нам зареєструвалися упродовж звітнього 2012 року? Платники податку, які зареєстровані протягом звітнього 2012 року, це новостворені підприємства. Вони сплачують податок на прибуток на підставі річної податкової декларації за період діяльності у звітньому 2013 році без подання податкової декларації за звітні періоди, календарний квартал, півріччя та 9 місяців, та не сплачують авансового внеску. Хочу звернути увагу на те, що у разі, якщо платник податку, який сплачує авансовий внесок за підсумками першого кварталу звітнього року не отримав прибутку або отримав збиток, має право подати податкову декларацію та фінансову звітність за перший квартал. Відповідно, такий платник податку авансових внесків у другому, четвертому кварталах звітнього року не сплачує, а податкове зобов'язання визначає на підставі податкової декларації за підсумками півріччя, трьох кварталів та року, яка подається до Державної податкової служби в порядку, передбаченого податковим кодексом. Пані Тетяно, наскільки я знаю, відділ адміністрування податку на прибуток, в якому ви, власне, працюєте, також здійснює адміністрування єдиного податку. Якщо говорити про зміни, які були внесені до податкового кодексу, які стосувалися, власне, спрощеної системи оподаткування, от що нового дійсно з'явилося для платників єдиного податку? Законом України від 05.07.2012 року про внесення змін до Податкового кодексу України внесено зміни до глави 1 «Спрощена система оподаткування, обліку та звітності». Зокрема, введено 6 групу для суб'єктів господарювання юридичних осіб, які здійснюють підприємницьку діяльність на умовах сплати єдиного податку. На 6 групі єдиного податку зможуть перебувати юридичні особи, які протягом календарного року відповідають сукупності таких критеріїв. Перше – це є середньооблікова кількість працівників не перевищує 50 осіб, та друге – це обсяг доходу не перевищує 20 мільйонів гривень. До 6 групи платників єдиного податку ставка складається 7% від доходу, це у разі сплати податку на додану вартість, та 10% доходу у разі включення податку на додану вартість до складу єдиного податку. Якщо ми вже заговорили за 6 групу, скажіть, будь ласка, які суб'єкти господарювання можуть претендувати на роботу в 6 групі єдиноподатників?
Платники єдиного податку четвертої групи, які перевищили у податковому звітньому періоді максимальний обсяг доходу, визначений для таких платників в наступному податковому звітньому кварталі, мають право за поданою ними заявою перейти на застосування ставки єдиного податку, визначеної для платників податку шостої групи, або відмовитися від застосування спрощеної системи оподаткування. Заява такими платниками подається не пізніше 20-го числа місяця, наступного за календарним кварталом, у якому допущено перевищення обсягу доходу. За умови дотримання платником єдиного податку вимог, встановлених податковим кодексом для обраної ним групи, такий платник може самостійно перейти на сплату єдиного податку, встановленого для інших груп платників єдиного податку, шляхом подання до органу Державної податкової служби не пізніше, ніж за 15 днів до початку наступного кварталу. Ми отримали запитання також від наших радіослухачів, от запитують вас. Завжди суперечливою була діяльність неприбуткової організації, а також особливості ведення податкового обліку в таких організаціях. В чинному на сьогодні довіднику пільг немає. Пільг для звільнення від оподаткування доходів профспілкової організації, отримано у вигляді членських внесків. Чи потрібно таким організаціям подавати звіт про суми податкових пільг, запитують наші слухачі. Статтею 157 Податкового кодексу визначено порядок оподаткування та подання звітності платників податку на прибуток особливого виду, це неприбуткових установ і організацій. Цією нормою передбачено види доходів, отриманих неприбутковими установами, що звільняються від оподаткування, і порядок розрахунку податку на прибуток при отриманні ними доходів, які підлягають звільненню. Відповідно до Податкового кодексу, до неприбуткових організацій віднесено такі юридичні особи, діяльність яких не передбачено отримання прибутку згідно з нормами відповідних законів. Перелік доходів, які звільняються від податкування, визначеною статтею пунктом 157.9 статті 157 Податкового кодексу України. Водночас пунктом 157.14 статті 157 Податкового кодексу визначено, що центральний орган Державної податкової служби встановлює порядок обліку і подання податкової звітності для професійних спілок, їхніх об'єднань та об'єднань роботодавців, внесених до реєстру неприбуткових організацій та установ, лише у частині доходів, що підлягають оподаткуванню. Отже, в умовах дії Податкового кодексу профспілки, їхні об'єднання та організації профспілок, а також організації роботодавців та їхні об'єднання, які зареєстровані як неприбуткові організації, мають право не подавати звіт про суми податкових пільг. При цьому, якщо такими неприбутковими організаціями отримано дохід з інших джерел, ніж визначені у пункті 157.9 статті 157 Податкового кодексу, вони повинні нарахувати та сплатити податок на прибуток на загальних підставах. Дана операція відображається у частині 2 податкового звіту про використання коштів неприбуткових установ та організацій. Ще наші слухачі, платників податків цікавить, який порядок обчислення і сплати збору за впровадження деяких видів підприємницької діяльності, а також яка відповідальність платників за повноту і своєчасність перерахування збору до бюджету, порядку, який визначає, власне, Податковий кодекс України. Варто відмітити, що відповідно до статті 267 Податкового кодексу платниками збору за провадження торгівельної діяльності та діяльності з надання платних послуг є суб'єкти господарювання, юридичні особи та фізичні особи-підприємці, їх відокремлені підрозділи, які отримують в установленому цією статтею порядку торгові патенти та провадять визначені в цьому пункті види діяльності. Ставка податку за провадження торгівельної діяльності та діяльності з надання платних послуг встановлюється сільськими, селищними та міськими радами з розрахунку на календарний місяць у відповідному розмірі від мінімальної заробітної плати, установленої законом на 1 січня календарного року. Хочу звернути особливу увагу до суб'єктів господарювання, які здійснюють патентовану діяльність, що оплата за придбаний патент здійснюється щомісячно, не пізніше 15-го числа, що передує наступному. Тобто оплата здійснюється за наступний місяць наперед.
У разі несвоєчасної сплати за торговий патент платник несе відповідальність. Відповідно, а саме нараховується штрафна санкція у розмірі 50% збору. Слід наголосити, що 50% від ставки збору, а не від величини несплаченої або несвоєчасно сплаченої суми збору. Крім того, посадові особи несуть адміністративну відповідальність за несвоєчасне подання платіжного доручення в банк. Слід нагадати платникам ще один момент. У разі, коли останній день граничного строку сплати припадає на вихідний або святковий, то перенесення такого строку на наступний за вихідним або святковим робочий операційний банківський день податковим кодексом не передбачено. У разі невнесення суб'єктом господарювання збору, встановлений цією статтею, строк дії такого патенту анулюється з першого числа місяця, що настає за місяцем, у якому відбулося таке порушення. Також хочу наголосити, що до 19 листопада триває термін сплати податкових зобов'язань з податку на прибуток та єдиного податку, самостійно нарахованих в податкових деклараціях за три квартали 2012 року. У разі, якщо платник податку не сплачує узгоджену суму грошового зобов'язання, такий платник притягується до відповідальності у вигляді штрафу, визначеного податковим кодексом. А саме, при несплаті до 30 календарних днів, включно наступних за останнім днем строку сплати грошового зобов'язання, у розмірі 10% погашеної суми податкового боргу. І при несплаті більше 30 календарних днів, наступних за останнім днем строку сплати грошового зобов'язання, у розмірі 20% погашеної суми податкового боргу. Мені залишається подякувати, що ви завітали до нашої радіостанції, зробили такі змістовні роз'яснення. Я нагадую нашим слухачам і телеглядачам, на радіовежа 107 FM «Все про податки» сьогодні було від старшого державного податкового інспектора відділу адміністрування податку на прибуток Івано-Франківської міської податкової інспекції Тетяни Лев, ведучий радіопрограми журналіст Михайло Маланюк. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Хай вам щастить. Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, 17:10.